серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Отже, сьогодні випуску. Андрій Лунін перебуває у своєму улюбленому стані, тобто підвішеності і туманності. При цьому Куртуа припускається помилки, за яку постійно сварили українця протягом минулого сезону. І Віктор Цанков косить під Джека Гриліша, а голодний Довбик пояснює, чому він перебрався саме до римської Роми і їде в гості до Віталія Миколенка. Оглядаємо справи українських легіонерів Ла Ліги, колишніх і теперішніх. І з Володимиром Лиськом кажу тобі привіт, Володя. Привіт, Юра, вітаю, друзі. І розпочинаємо із мадридського Реалу, який нарешті зміг здобути перемогу у своєму американському турне. Нагадаю, що після поразок від Мілана та Барселони Бланкос здолали лондонський Челсі з рахунком 2-1. І усі голи були забиті в першій частині матчу, коли на полі не був присутній ні Андрій Лунін, ні Михайло Мудрик, які, як відомо, народжені в одному населеному пункті на Харківщині. Обоє з'явилися у другому таймі, і щодо дій Луніна, то він не лише не пропустив, але здійснив крутий просто сейв, завадивши Крістоферу Нкунку зрівняти рахунок. І от цей порятунок ширить у соцмережах не лише дружина Андрія Анастасія, але й фанати Реала. І до півгодини Мудрика на Bank of America Stadium ще повернемося. От цікавить доля Андрія Луніна. Паралельно до цього матчу вийшла стаття на авторитетному виданні «Рельєво», в якому автора, звати його Хорхе Пікон, роздумує над тим, що чекає українця, в принципі, в майбутньому. І заголовок наступного змісту, зараз його практично процитую: «Лунін просить більше, Реал незворушений. Андрій повинен обрати свій шлях». І коли ми вчора з тобою переписувались і перекидувалися цією статтею, то із літу і заголовку, власне, мені стало зрозуміло, що начебто Андрій і його агент Жорж Мендеш вимагають нові умови контракту, тобто більше грошей, більшу зарплату. Але справа, як виявилося, в ігрових хвилинах, які не збирається Луніну надавати Карло Анчелотті в наступному сезоні. І цитуючи, от, власне, це видання, немає навіть дебатів у коридорах Бернабеу щодо того, що Куртуа не буде номером один в наступному сезоні, а Андрій, швидше за все, з'явиться в одному із кубкових матчів, не більше. Ну так, Хорхе Пікон, один з провідних інсайдерів по мадридському Реалу, дає нам зрозуміти фактично, що ось це американське турне «Бланкос», воно взагалі не допомогло у вирішенні ситуації з Андрієм Луніним. Навіть якщо подивитися на ігровий час загальний, то він отримав 33%, та значно менше, ніж Тібо Куртуа. Андрій зіграв по тайму проти Мілана та проти Челсі, а «Вель Класіко» від свистка до свистка вже провів Тібо Куртуа. І фактично десь в цьому поєдинку Анчелотті дав зрозуміти, що його голкіпер номер один – це бельгієць, який гратиме, звісно ж, у великих матчах, та й не тільки, який гратиме ще й в прем'єрі, в Лізі чемпіонів і всіх інших турнірах, окрім, можливо, Кубка Іспанії, де якраз і підготовлена роль для Андрія. Хоча, коли ми згадуємо про зиму 2023 року, то й тут не все так однозначно. Тому що ми пам'ятаємо матч 1/8 фіналу проти Вільяреала, коли Анчелотті фактично не дотримав домовленостей. І в тому поєдинку на Ель Мадригалі, це стара назва стадіону Ла Сераміка, вийшов бельгієць, а не Лунін. І тоді на тлі невиразних результатів команди Анчелотті рятував себе та, зрештою, свою команду, яка поплила після програшу у Суперкубку Іспанії від Барселони фактично в одні ворота. І тоді залишив італієць на лаві запасних Луніна, що дуже не сподобалось нашому кіперу. І зрештою ми отримали всю ось ту ситуацію. Це все вилилося в ЗМІ, що Анчелотті десь посварився, можливо, з Луніним, що Андрій був розлючений, тому що це турнір для другого тря. І зрештою вже все оце потягнуло одне за одним, і можливий літній відхід в 2023-му. І ось зараз фактично ця ситуація не змінюється. Тому що навіть якщо читати між рядків матеріал Хорхе Пікона, то стає очевидно, що Андрій Лунін – це не воротар Анчелотті, і десь недолюблює його навіть, можемо сказати, італійський фахівець, це неодноразово лунало від інших іспанських ЗМІ. Ну і тут ще цікаво, що за словами Пікона, як тренерський штаб Реала, так і
роздягання, тобто гравці та команди, вони одностайні в тому, що першим номером повинен бути саме Куртуа, а Андрій повинен погодитися з роллю дублера. Але це стосується не лише Луніна, але й будь-якого іншого голкіпера, який би прийшов, наприклад, замість нього зараз влітку на Сантьяго Бернабео, тому що Куртуа для них абсолютно недоторканний, найкращий голкіпер світу, про що неодноразово говорив сам Анчелотті, і зрештою партнери десь Андрія по команді з цим усім погоджуються. Ну і ще зазначають, власне, у цьому матеріалі Рельєво, що якщо в когось і є сумніви, то це в Луніна, який зараз опинився на роздоріжжі, він не знає, що йому робити. Фактично, він призупинив продовження контракту, яке було узгоджене ще навесні. І це важливо. Важливо тим, що Андрій хотів залишитися, але десь все змінилось. Той фінал Ліги чемпіонів проти Дортмундської Борусії, коли Лунін вважав, що він достойний зіграти, оскільки саме Андрій допоміг Реалу вийти у фінал своїми перформансами у матчі з Лейпцигом, з Манчестер Сіті, з Мюнхенською Баварією. Ну, але сталося те, що сталося. Зрештою, була ще історія з хворобою, з вірусом, коли його відсторонили від команди, не дозволили тренуватися. Він ж сам про це говорив в інтерв'ю, що він приїжджав на Вальдебебас, але там вирішили, що йому краще займатися індивідуально, щоб не наражати на небезпеку партнерів, щоб ті теж не підхопили якоїсь, знаєш, там зарази перед відповідальним, найважливішим матчем сезону проти Дортмунда. Андрій розчарований, і, власне, Пікон теж це підкреслює, що ось це така поворотна точка, фінал на Вемблі, після якої ось ця вся історія з новим контрактом фактично призупинилася. І зараз, коли вже він працює з Жоржем Мендешем, тут ще більше з'явилося сумнівів як в голові самого Андрія, так і в керівництва Реала. В керівництва Реала, яке зараз бачить неприємні такі сигнали від самого Мендеша, який фактично відправив Лені Йоро та в Манчестер Юнайтед, а не в Реал. І якраз в Реалі вважають, що Мендеш був ключовим в цій операції, тому що французький центрбек начебто хотів піти в Реал, і фактично протягом усього року він усім своїм виглядом давав зрозуміти, що він мріє грати на Бернабео разом з Мбаппе, але бачимо, що під керівництвом Мендеша це все змінилося, і зрештою він опинився на Олд Траффорд. Ну і ще один неприємний такий дзвіночок – це ситуація з молодим Пауло Яго та з зіркою Кантери Реала, про якого я вже розповідав, що він наколотив там за 200 м'ячів за різні команди вікові, молодіжні. А ось тут вже Мендеш схиляє його до відходу в Лісабонський Спортінг, хоча сам вундеркінд Академії Реала вважає, що йому не дають шансу і занадто довго підводять не лише до першої команди, але й до Кастілії. І він якраз киває пальцем у бік Барселони, що ось там молоді футболісти значно швидше розвиваються і значно більше шансів отримують, ніж в Реалі. Ну, ось словом, маємо такий матеріал від Рельєво, який фактично не проливає світло на майбутнє Луніна, а лише дає зрозуміти, які зараз передумови до того рішення, що прийме, ухвалить Андрій найближчим часом, в яких умовах він або продовжить кар'єру в Реалі, або все ж таки піде. Ну і от паралельно з інформацією Рельєво з'явилася ще одна новина на Дефенса Централь, і тут вже під іншим кутом розглядають рішення Анчелотті випустити Луніна на другий тайм проти Челсі. Тут якраз бачать, що це позитивний сигнал для самого Андрія, мовляв, Карло Анчелотті дав зрозуміти, що у нього є другий воротар, і що фактично прямо зараз в Реалі не очікують як трансферів на вихід, так і вхід, про що сам говорив італієць. І це ж саме стосується воротарської позиції. Бо якщо брати там станом на 9 серпня, то в Реалі трансферна кампанія фактично закрита. Принаймні так говорять наближені до клубу журналісти. І всі
очікують лише одного рішення. Рішення Луніна. І очікують його якомога швидше. Ось зараз Дефенса Централь пише, що Реал наполягає, щоб Андрій швидше відзначався, тому що залишається вже мало часу зовсім до закриття трансферного вікна, і їм потрібно щось планувати. Зрештою, в Лондоні десь на валізах сидить Кепа, який в будь-який момент готовий вирушити в Мадрид і виконувати роль Тіні, Тібо Куртуа, з чим зараз дуже сильно сумнівається Андрій Лунін. І, до речі, повертаючись до Жоржа Мендеса, і в цій статті Реліви також писали, що він, португальський агент, на даний момент, який співпрацює з Андрієм Луніном, активно шукає ігрові хвилини в європейських клубах. Але конкретики також не було, хто ним зацікавлений. Нагадаю, що писали начебто про лондонський Арсенал, а також про інший столичний англійський клуб. Йдеться про Челсі, але, як відомо, туди перебрався вже колишній воротар Вільяреала Йоргенсен. І от пустив два м'ячі саме від мадридського клубу. І от питання щодо помилки, як на мене, це помилка із виходом, коли забував Діас, коли просто його обіг і проштовхнув потім м'яча у порожні ворота, а Йоргенсен лежав на газоні. І мені здається, що краще б, найкращим варіантом для команди Енцо Марески було б підписання саме Андрія Луніна, але хто і такий, це всього лише моя думка, і я точно вболіваю за українських футболістів, які виступають за кордоном. Повертаючись до основного конкурента поки що Андрія Луніна за місце в основі, хоча так не вважає Карло Анчелотті і називає його найкращим голкіпером світу, йдеться про Тібо Куртуа. Саме в цьому поєдинку він припустився відверто жахливої помилки під час виходу. Нагадаю, що на 39-й хвилині Ноні Маду, яке вдалося скоротити відставання у рахунку, будь здоровий, до речі, і не без допомоги в лапках ідеального Тібо Куртуа. Під час подачі Енцо Фернандеса із правого фланга бельгієць шарпнувся на перехоплення м'яча. Зараз продемонструю скріни. І це дезорієнтувало Франа Гарсію. Низькорослий оборонець Реала, а в нього зріст 167 сантиметрів, він призупинився, а на 13 сантиметрів тих самих вищий Мадуаки просто скористався з нього як опорою і пробив по воротах Куртуа. А сам бельгієць застиг на півпозиції. І після пропущеного голу Фран почав розводити руками і дивитися на Куртуа, мовляв, що ти робиш, для чого ти виходиш з воріт, потім зупиняєшся, а я намагався корпусом стримати Мадуаки. Що про цю помилку пише іспанська преса? Ну, це якраз один з небагатьох випадків іспанських ЗМІ, коли Куртуа критикують, а Луніна хвалять. Ну, як критикують? Це занадто голосно, напевно, сказано. Визнають, що гол на його совісті. Тому що, як ти вже прокоментував цей епізод, Куртуа застряг на півпозиції, Куртуа зробив кілька кроків вперед, потім завагався, але це все відбувалося у вратарському майданчику. Та це зона голкіпера, і тут голкіпери повинні забирати усі м'ячі, особливо верхові. Він завагався, він не пішов до кінця, і ми отримали гол фактично з кількох метрів від Мадуеки. І якраз видання АС велике і відзначає, що цей гол – це помилка Тібо Куртуа. Натомість, описуючи ті 45 хвилин Луніна, тут якраз такі видання, як Марка та АС, сходяться на думці, що це були відмінні хвилини, і Андрій знову ж таки проявив себе як професіонал. Попри ось цю всю ситуацію з можливим відходом чи ні, він тренується, він, коли отримує шанси, то виглядає більш-менш надійно. Ну, за винятком, напевно, хіба що матчу проти Мілана, та? Там от багато хто якраз бачив його помилку у моменті з голом Чукуезе, коли він якраз запізно вийшов з воріт і не скоротив кут обстрілу. Там йому Чукуезе забивав у ближній. Ну, загалом, Юра, якщо такі, знаєш, проміжні якісь підсумки підбивати, то тут, напевно, потрібно зафіксувати, що в Андрія зараз є 4 фактично варіанти та продовження кар'єри. Ну, от перший – це продовжити контракт і залишитися, і виконувати, знову ж таки, функцію дублера Тібо Куртуа. Другий – найбільш оптимальний і найменш травматичний, на мою думку, це продовжити контракт і піти в оренду. Він остаточно не розриває зв'язки з клубом своєї мрії і в майбутньому має шанс повернутися, та, тому що ми не знаємо,
що станеться з Тібо Куртуа. Ми маємо прецедент з минулого сезону, коли бельгієць вилетів через травму. І, можливо, в майбутньому все ж таки, коли зміниться, зрештою, тренерський штаб Реала, Анчелотті там не навічно. І багато хто вважає, що це може бути вже його останній якраз сезон, а влітку 25-го прийде Хабі Алонсо. І, можливо, саме тоді Лунін отримає свій шанс. А поки можна набиратися ігрової практики, мати регулярність, є варіанти в тій же Іспанії, та є та ж Жирона, про яку я вже говорив, тільки Карсель шукає конкурента, ось на цьому наголошую, для Гацаніги, не другого номера, і Жирона могла би з Реалом спокійно поділити зарплату Луніна на ось цей майбутній сезон, що вони зрештою робили у випадку з Еріком Гарсією, в якого теж була чимала зарплата, 6 мільйонів євро бруто, але вони поділили з Барсою 50 на 50 і змогли розраховувати ось в своєму складі на такого гравця. Ну, ще два варіанти – це не продовжувати контракт, але чекати наступного літа, щоб піти вільним агентом, та й отримати там вищий, смачніший, соковитіший підписний бонус. Щоправда, цей варіант ризикований ще й тим, що він може серйозно зіпсувати стосунки з керівництвом Реала, яке буде незадоволене, що вони не зможуть виручити за нього жодних коштів через рік, і в клубі це може сприйматися теж, знаєш, як невдячність з боку гравця, адже на нього у свій час зробили ставку, молодим його підписали. Так, були ось ці всі невдалі оренди, але зрештою Андрій був в Реалі і в керівництві завжди вважали, що він талановитий і що йому просто потрібно чекати свого шансу. Тобто повна довіра з боку керівництва клубу була. Ну і останній варіант для Луніна – це все ж таки наважитися на трансфер цього літа, але вже без можливості повернутися в цю команду, мабуть, у майбутньому. І зрештою десь його оточення та агент Жорже Мендеш саме до такої опції і схиляють прямо зараз. Ну, непогане рішення. Я думав, що четвертий варіанти якісь, можливо, знаєш, з інсайдів від іспанських журналістів, що, можливо, все ж таки хтось проявляє інтереси із англійських клубів до персони Андрія Луніна. Але от крім тих двох столичних команд, мною перелічених, тобто Челсі і Арсенал, начебто в інфополі не з'являлося жодних чуток, хіба що Марсель, який нещодавно очолив Роберто Де Дзербі, колишній наставник Шахтаря, а також англійського Брайтона. Марсельський варіант взагалі відпадає? Ну, марсельський варіант, мені здається, був вигаданий таким ЗМІ, як Defensa Central, який ледь не щодня поширює чутки про Андрія Луніна, про його можливі клуби, і прямо зараз тут немає жодної конкретики. Я думаю, що якщо Андрій все ж таки і вирішить піти, то це буде англійська прем'єр-ліга. Але, знову ж таки, там теж на нього очікує конкуренція, навіть якщо брати той же Арсенал, та, то там є Рая, і ніхто просто так ось на блюдечку йому не дасть цю роль першого номера. Потрібно буде боротися. Ну, Челсі у нас вже теж, здається, двері зачинені. Прийшов Йоргенсен, якого ти вже згадував, і відіграв він теж не зовсім надійно у матчі з Реалом. Але менше з тим, там ще є Роберт Санчес і взагалі 6 голкіперів зараз на балансі у синіх, тому я думаю, цей варіант вже точно недоступний. Ну, подивимося. Ну, до речі, щодо лондонського Челсі, то вже в пабліках синіх шириться просто меми із 4-поверховим або 3-поверховим автобусом, який буде клубним. Як виглядатиме він в наступному сезоні англійської прем'єр-ліги? Бо, якщо не помиляюся, на балансі Венцо Марески зараз знаходиться в команді чи 41, чи 42 футболісти. Просто нереальна кількість. І точно знову доведеться розбудовувати, розширювати Копхем, щоб їх всіх помістити або повідправляти по орендах. Така ситуація із Челсі. А яка ситуація із Михайлом Мудриком була в цьому поєдинку проти мадридського Реалу, то він особливо нічим не запам'ятався. Все чекали у цього харківського дербі в рамках американського турне двох великих просто європейських грандів з мішками грошей, мільярдами на балансі. Але чим запам'ятався Мудрик, це ударом по воротах Андрія Луніна, і знову він пробив по горобцях, перебуваючи безпосередньо перед штрафним майданчиком мадридського Реалу. Ударна позиція була хороша, але знову м'яч полетів на трибуни, і це стало надбанням соцмереж традиційно, що це вже не вперше, так відправляє м'яча Мудрик у вирішальній ситуації.
І, до речі, він дуже сильно налякав Тоні Рюдігера, який потім навіть там до нього, якщо ти бачив, підійшов, знаєш, і там почав кипкувати, так замахнувся на нього рукою, що ти робиш, ти ледь мені в обличчя не потрапив. І цей теж епізод поширювали в соціальних мережах, і якраз жартували з Мудрика, перепрошую, що ось якраз ці вже його такі фірмові удари на трибуни, та, але й тут не зніс голову німецькому центрбеку. Ну, там, не знаю, навіть близько до голови не було, куди він пробив. Просто, скажімо так, в бік воріт. Якби це був американський футбол, то, можливо, би резонно і зарахували якісь очки, хоча я в тих правилах точно не розбираюся. Щодо наступних поєдинків, то мадридський Реал зіграє у Варшаві на стадіоні Народовий у середу 14 числа. І це буде матч Суперкубка УЄФА, в якому команда Карло Анчелотті зійдеться в поєдинку проти цьогорічного тріумфатора Ліги Європи. Нагадаю, що це італійська Аталанта. І от якщо є інформація, така цікава деталь, якщо вершкові переможуть, то Лука Модріч стане найтитулованішим гравцем в історії королівського клубу. У нього буде 27 титулів. І нагадаю, що легендарному хорвату, який вирішив не завершувати кар'єру, в вересні виповниться 39 років. І щодо лондонського Челсі, то команда Енцо Марески вже програла другий матч в Америці, поступивши з попередньо Манчестер Сіті, ледь не розгромно, врятувалися наприкінці зустрічі в другій половині, 4-2 зіграли, нагадаю. І тепер лондонці разом із Мудриком на балансі повертаються додому і до початку, перепрошую, старту чемпіонату Англії проведуть ще один спаринг, відбудеться він на Стемфорд-Брідж проти Інтера. Але повертаємося із Лондона назад на Піренеї, де у нас на балансі в Україні знаходиться ще один легіонер, який грає за командою іспанської наліги. Йдеться про українського вінгера каталонської Жирони Віктора Циганкова. Він нарешті, як і прогнозувалося, цього тижня повернувся до тренування після пошкодження. І повернувся він із новою зачіскою. І вже пишуться в мережах, а також ми це констатували, що вона дуже схожа на прикид, скажімо так, вінгера Манчестер Сіті Джека Гріліша. Так, ну тут відбулася зміна іміджу, і якраз багатьом фанатам Жирони це сподобалося, але, напевно, найбільший позитив у цій новині в тому, що нарешті Циганков повернувся до загальної групи, тренується він з командою і буде готовий, якщо все піде добре, до першого туру чемпіонату Іспанії проти Бетіса. Та, Циганков зараз вважається на Монтілівій лідером проекту, лідером Жирони у наступному сезоні. Так його бачить, зокрема, тренерський штаб на чолі з Мічелом. І дивися, якщо порівнювати з Артемом Довбиком, так, всі вважали Артема великим нападником, бомбардиром, але завжди симпатії більші були на боці саме Циганкова, якого Мічел вважає дуже інтелігентним, розумним футболістом. І зараз тренерський штаб буде фактично будувати гру Жирони саме навколо таких футболістів, як Циганков та Іван Мартін. Це будуть лідери майбутнього проекту. Повторюся, а той же Іван Мартін ще повинен отримати капітанську пов'язку. Не знаю, як там Циганков у цій ситуації, але він, як і Лунін, так само має пропозицію на столі фактично щодо нового контракту від керівництва Жирони, але тут ситуація трішки інша. Якщо сам Лунін зараз сумнівається і, можливо, все ж таки покине Бернабеу, то Циганков має намір наступний сезон щонайменше провести у Жироні і допомогти команді у Лізі Чемпіонів. Я теж думаю, що для нього це оптимальний варіант зараз засвітитися та ще у найпрестижнішому Єврокубку з цією командою. Так, Жирона зараз не має настільки потужного складу, як у минулому сезоні, пішло безліч гравців, лідерів, але так само вони працюють над підсиленням. Ось ми бачили останній, хто перейшов, це повернення блудного сина Оріоля Ромео, який повинен замінити Алейша Гарсію якраз в середині поля. Подивимось, на що він ще здатний, тому що у Барселоні це все виглядало трагічно, як від того, що він демонстрував на футбольному полі, так і взагалі він був дуже відстороненим, наприклад, від команди і так далі. Але повертаючись до Циганкова, якби він і наважився покинути Жирону, то пріоритетним би був напрямок англійської прем'єр-ліги. Але проблема в тому, що зараз немає ось таких пропозицій, та, які би сподобалися як Віктору, так і
керівництво Жирони, а керівництво Жирони зайняло позицію наступну. Якщо хтось хоче підписати Циганкова, то він найперше повинен переконати самого футболіста. І друге, у Циганкова є прописана клаусула 30 мільйонів євро. Тому тут чітка позиція в Кікі Карселі. Якщо ви хочете одного з наших лідерів, будь ласка, ось є сума відступних. Так, надалі там ми можемо торгуватися, як це було у випадку з тим же Артемом. Так, Кікі Карсель вимагав 40, але зрештою український форвард перейшов у Рому за нижчу суму, але буде мати можливість Жирона вже там отримати додаткові кошти від тих же бонусів. Ну, на перший погляд, легко доступним, але подивимося взагалі, наскільки часу той же Артем затримається у Ромі. Ну, з Циганкова схожа історія, але попередньо Циганков залишається у Жироні. Так, зараз лише 9 серпня, до закриття трансферного вікна ще чимало часу і може відбутися все, що завгодно. Ми не виключаємо таких варіантів, що прийде якийсь клуб з АПЛ і запропонує Жироні великі гроші, тому що був інтерес конкретний з боку Астон Вілли, але якось воно все з часом згасло. Унаї Емері реально цікавився нашим вінгером і навіть були там контакти з керівництвом Жирони, та? Але я думаю, що десь, напевно, ось ця травма, яка не дозволила Віктору показати себе на Євро-2024, і, як бачимо, він лишень от серпень повернувся до тренувань в загальній групі. Я думаю, що все десь це вплинуло на його трансферні перспективи, але як на мене, рішення хороше зараз залишитися, провести ще один сезон Жирони у Лізі Чемпіонів і потім вже чекати наступного літа хороших трансферних пропозицій. Ну, попри хороші новини, повертаючись до, те, що, до того, що, перепрошую, Віктор Циганков повернувся до тренувань каталонської Жирони, приєднався до інших хлопців Мітчелла, були прогнози в іспанській пресі, що все одно він не буде в кондиціях, аби взяти участь у стартовому турі нового сезону Ла Ліги. А нагадаю, що Жирона зіграє проти Бетіса і матч відбудеться 15 серпня.